Двоє працівників ЖЕКу вийшли працювати у вихідний день, перекривали дах рівненської п'ятиповерхівки. Це вулиця Набережна, 10А. Почали зранку, близько полудня, обоє впали з 15-метрової висоти. Усе бачили мешканці будинку. З ЖЕКівці залізли п'яні і таке, і впали п'яні. Два хлопці. Залізли у нас кришу, тоді ураган знесло. І вони залізли ремонтувати. То вони ремонтували кришу. Що? Ну, видно, обірвалося то. Так я думаю, що так би це, що ну, вітер був, дощ десь послизнулися, один одному отримав, де один упав, а другий це я не скажу, бо це. Від численних переломів, забоїв, отриманих через падіння, старший чоловік помирає в кареті швидкої допомоги. Йому було 45, проживав у Рівному, мав родину. Інший молодший колега ще дихав, та лікарі майже шансів не давали. Життєві важливі органи фактично розірвало. У нього травмовані легені, значно травмовані, була легенева кровотеча, була тупа травма живота. Від гострої кровотечі легень 29-річний чоловік помер. У нього теж лишилася сім'я. Трагічним випадком відразу зайнялися контролюючі відомства. Експертів зацікавило, як мінімум, чому ці люди працювали у вихідний день і хто давав такі розпорядження. А комісія повинна з'ясувати мотиви, мета, чому вихідний день, бо це був саме вихідний день, субота для працівників ЖКП «Сонячний», чому вони були, знаходились на даху цієї будівлі. ЖКП «Сонячний» надала нам повідомлення, з якого свідчить, що працівники даного підприємства з особистої ініціативи з'явились на даху цієї будівлі для того, щоб забрати інструмент, який був використовані їми на час проведення ремонтних робіт по крівлі. Відомо, що старший чоловік працював у ЖЕКу офіційно, а інший лише за так званим цивільним договором. У тому самому житлово-комунальному господарстві кажуть, що будуть з'ясовувати усі обставини гибелі їхніх працівників. Я говорю, що я на сьогоднішній день не володію інформацією, що саме. Приїхав хотів уточнити, що саме конкретно. Але всі займаються зараз похоронами. Чи не ремонтували, я знаю, що вони з даха впали. Про те, що працівники ЖЕКу на даху будинку випивали, впевнені мешканці будинку, де сталася біда. Кажуть, вони навіть вогнище там розвели. Полум'я перекинулося і на квартирний балкон. Ми там як смолою, там оті паяльні лампи робили. Ну тут говорять, що над цією квартирою висіла вот эта лампа паяльна і огонь з неї шов, там визивали МЧС. На квартирі почало горіти? Ні, на балконі, на балконі. На балконі почало горіти, аж від того, що вони там палили? Ні. Справа в тому, що оце дах як полетів, вони прийшли ремонтувати і вони мали смолу варити в дворі, а вони варили там на даху смолу. І це діло, а холодно було, дощ. І поїхали, і впали. У той день був поривчистий вітер та негода. Люди також припускають, комунальників могли просто знести з даху будинку. Бо це так, як вітер був перед цим, що то кришу, бо так от криша була у нас, цю кришу ремонтують уже не знаю скільки років. А в Національній поліції області теж розпочали досудове розслідування гибелі працівників. Але справа відкрита поки що за фактом. Чи будуть притягнуті до відповідальності конкретні посадові особи, поки невідомо. За фактом... За фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що призвели до загибелі людей, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Правоохоронці з'ясовують всі обставини даної події. Сьогодні обох комунальників, які з роботи вже не повернулися додому, поховали. Останні слова, які озвучив важкий пацієнт в реанімації міської лікарні, те, що він хотів врятувати свого колегу від гибелі і разом з ним полетів із смертельної висоти.